Олександре, давайте розпочнемо буквально зі свіжих новин. Є інформація про те, що дрони в Калузькій області вразили НПЗ, перший завод. А вчора ми бачили, що був атакований нафтопереробний завод у Башкортостані. Дрони тоді подолали рекордні 1500 кілометрів. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що ми виходимо на якийсь новий рівень ураження НПЗ? Безумовно, тому що в даному випадку цей рівень характеризується у цьому прикладі тим, що цей НПЗ вже був уражений 15 березня. І, власне кажучи, а це що означає? Це означає, що ми виходимо якраз на той рівень, який потрібний. Тобто, що дивіться, удар є, пожежа є, руйнування є, відповідно, це виводить з ладу НПЗ на певний період часу, його потрібно відремонтувати, вкласти кошти в цей ремонт. Кошти вкладаються, ремонтуються, він тільки відновлюється, запускає свою роботу, знову ж таки по ньому прилітає. Давайте все по новій, все по колу, знову ж таки зупиняється, наслідки, знову треба відновлювати, вкладати гроші. Відповідно, таким чином мова йде вже про те, що не тільки Україна вразила і все, і ми забули, а мова йде про системність. Тобто це все скидається на таку стратегію, послідовно, мета якої – це ослаблення Росії. Ну, звичайно, це на це потрібен тривалий час. Ослаблення як? Через зменшення надходжень до бюджету від продажу за кордон, в першу чергу, експорту нафтопродуктів. Друге – це спричинення того, що мають підвищитись ціни безпосередньо на пальне в Росії для сільського господарства, тому що зараз посівна, незважаючи на арктичний циклон, який там насунув. До речі, от в Росії, от треба звернути увагу, я скажу такий відступ, у них то наводнення, то арктичний циклон, ну я би задумався, правда, про кару небесну, що пора би каятися вже, іти, а не думати про війну. І цей момент він є. Наступне – це здорожчання цін на продукти, на все, тому що здорожчання палива має потягнути за собою. Відповідно, це погіршення морально-психологічних настроїв у керівництва і власників цих НПЗ. Ну, тому що вони несуть збитки. А збитки вони несуть через що? Через те, що Путін розпочав війну. І через це він розпочав війну, думали, що все буде, в принципі, швидко, все буде окей, і санкції не торкнуться, і тим більше пекельних санкцій не буде, які створюють сили оборони. А вони є. І наступний момент – це, звичайно, створити проблеми поступово хоча б з постачанням і логістикою палива до безпосередньо військ, до техніки і засобів ворога. Оце, власне кажучи, ті цілі, які ставляться, і поступово до цієї мети Україна рухається. Я скажу, що дається в знаки все ж таки або саботаж, або просто відсутність додаткових систем, тому що Путін ще десь місяць, навіть півтора тому дав доручення, захистити НПЗ додатковими системами ППО, зокрема панцирями. І Росгвардія мала це робити. Ну, от, власне кажучи, вочевидь не захистили, що добре для нас. Так само, крім НПЗ, я думаю, що цілями, одним із пріоритетних є аеродроми. Але з аеродромами і з об'єктами деякими військової промисловості складніше, тому що Росія аеродроми прикриває великою кількістю, значною кількістю ППО, їх потрібно обходити. Цьому час від часу знаходиться рішення. Ми бачимо ті успішні випадки, які є по аеродромах, але, ну, скажімо, там потрібно ще з ладу виводити деякі системи ППО. З НПЗ от вдається зараз ця стратегія реалізовувати, значить, потрібно від неї не відступати. Треба рухатись таким чином. Є успіх, вдається, ну, значить, треба його розвивати, продовжувати. Олександре, а ти, от яке ваше ставлення до, власне, до дзеркальних відповідей в плані атак об'єктів енергетичної інфраструктури? От як ви вважаєте, це щось могло б змінити чи ні? Це насправді складне питання. Я вважаю, що атакувати потрібно тільки об'єкти енергетики, які можна довести, що вони задіяні до забезпечення саме військових потреб. Тобто вони задіяні, наприклад, і забезпечують якесь військове містечко, якусь військову частину, якийсь гарнізон. І тоді по них можна наносити удари. Тому що ми не можемо діяти таким чином, і хто би мені що не говорив, я розумію дещо і бачу, спостерігаю міжнародну ситуацію і дещо знаю історію. Повірте мені, знайдуться ті,
і міжнародні організації не тільки, і хто використає це проти нас. І скажуть про те, що от Україна говорить, що Росія проводить терор і б'є по об'єктах цивільної інфраструктури, енергетики. А вони теж б'ють. І тут, зрозумійте, це ми розуміємо, що Росія – агресор, ми захищаємося в рамках міжнародного права, права на самооборону. Люди в інших куточках планети Земля, їм покажуть картинку, і вони скажуть, а, так а в чому проблема? Ну, вони ж теж наносять удар. І вони не будуть, що це жертва агресії і так далі. Приклад Ізраїлю. От приклад Ізраїлю має бути перед очима. 7 жовтня весь світ консолідований, говорить про те, що треба підтримати Ізраїль, захистити від цього терористичного нападу Хамасу. Все, всі об'єднуються, підтримують. А як змінилася далі позиція? Як вона почала змінюватись? Уже закликають не проводити операції в Рафасі. Уже Байден, президент США, каже, ми не дамо, будемо обмежувати постачання зброї і так далі, якщо не зупиняться, якщо не будуть шукати перемир'я. А думка світової спільноти, наскільки вона почала трансформуватися після ось цих інцидентів з лікарнями, з інцидентів там з гуманітарною колоною, яка їхала забезпечувати там потреби. І таке було, і таких прикладів є багато. На щастя, от Україна, що робить, проводить настільки правильну політику в цьому сенсі, що нас ніхто не може, фактично, нас ніхто не може звинуватити в тому, що ми порушуємо якимось чином норми. І так і потрібно рухатись. То чому? Тому що, розумієте, все дуже спокусливо. От давайте ми будемо діяти, як вони. Давайте ми теж нанесемо, щоб їх боліло, щоб їм було... Ну, слухайте, так ми що, так дійдемо ми тоді і до того, що треба бити по житловій забудові, треба бити по них всюди. І фактично розмиється ця межа в тому, що... А в чому ж тоді різниця? Ну, в чому тоді різниця між дією? Я розумію агреса, але я кажу відсторонено, я кажу про те, що хтось буде сидіти в Португалії, пити каву, читати ці новини, хтось буде сидіти десь в Латинській Америці, хтось ще десь, і таким чином формується громадська думка. А що зараз підкинути ультралівим і ультраправим в Європі ось це, щоб вони взяли це на прапор і ходили з демонстраціями, з мітингами, що зменшити підтримку України, бо вони, бачите, б'ють? Я думаю, що не потрібно. В Росії є дуже багато об'єктів, я скажу насправді, по яких потрібно наносити удари. І вони будуть мати практичне значення. Розумієте, в якому сенсі? В сенсі того, що специфіка російського суспільства така, що їх взяти і деморалізувати цим буде складно. Ну, їм просто іноді буде це до фіні, як вони кажуть. А от якщо нанести такі удари по військових потребах, ну тоді все. Тоді це зменшує машину війни. І тоді нехай вони без цієї машини війни, без своїх засобів, без грошей, ідуть, не знаю, з чим завгодно, з палицями, з лопатами, з чим хочеш. Тому там є дуже багато цілей, які треба вражати і бити по них. Якщо говорити про нові виклики та загрози для нас, то, зокрема, вчора президент говорив про те, що ворог накопичує сили на Харківщині та на Сумщині, а також він після наради з військовими сказав, ну, що ми бачимо, до чого готується окупант, проте буде йому відповідь. І він сказав, що Україна зупинить наступ Росії після отримання нових партій зброї. За нашою інформацією, у росіян не все так добре, як вони вважали. Оця фраза президента «не все так добре у росіян», як ви її зрозуміли? Я зрозумів її дуже позитивно, насправді. І дуже добре, що президент України про це сказав. Я це вітаю, це треба було сказати. Тому що потрібно пояснити ситуацію, яка є. По-перше, добре, що Володимир Зеленський сказав про це, що я вам кажу не для того, щоб настрій підняти, а що це дійсно так і є. Ну, тому що у нас сформувалось сприйняття, що українські сили виснажені, що нам не втриматися, що допомога надходить повільно, а Росія тільки посилюється. І Росії, і можливості Росії там ледь не безмежні. Ну це ж теж не так. Так вони посилюються, так вони підтягують живу силу, так вони формують певні угрупування в Білгородській області, в Курській. Це не є секретом, ми це обговорювали неодноразово. Так вони атакують, мають тактичні успіхи на Сході, на Донеччині. Але при цьому це не означає, що у них немає проблем, чи що вони не виснажуються. Російські війська виснажуються теж. Вони виснажуються, тому що вони перебувають в наступі. Вони несуть втрати.
вони пришвидшуються, а пришвидшуються частіше помиляються і більше втрати свої множать там і так далі. У них не все дуже добре з формуванням свого забезпечення штатної чисельності. Штатну чисельність людьми живою силою закривають, а от штатну чисельність технікою, артилерією закрити до кінця не можуть. Проблеми виникають. Відповідно, недостача є певна, нестача цих засобів. Тому певні проблеми є. Плюс, я думаю, що українські сили з більшим надходженням зброї будуть додатково ці проблеми створювати. Ну от як воно точково, звичайно, хотілося б частіше і більше. Ми ще не вийшли на той рівень, я думаю, але от два удари. Одне в Роговому, по Роговому на Луганщині, друге безпосередньо по Луганську окупованому, по нафтобазі там. Ось так потрібно діяти атакамцями в тилу ворога. Тобто наносити удари по таких об'єктах, ослаблювати їх в моменті, ще коли вони тільки розгортаються в бойові порядки для того, щоб проводити наступ. А що стосується нашої ситуації, то тут теж варто погодитися, тут немає нічого незрозумілого, а тому що буде більше зброї, будемо накопичувати більше ресурс, буде більше засобів для того, щоб крити ворога. Нам би зараз ще більше, наприклад, тих же самих касетних снарядів, ми могли б набагато успішніше діяти зараз і знищувати піхоту противника, чого подекуди не вистачає, і інших засобів. Тобто, чим більше цього буде з'являтися, тим, звичайно, будуть наші позиції покращуватися. На тлі, звичайно, того, що ситуація, вона непроста, тому що виснажуються наші підрозділи, це правда. Ну, це правда, тут абсолютно це зрозуміло, але при цьому тут зараз просто знову ж таки важливо розуміти, що треба вибороти ось цей час, коли вдасться покращити ситуацію з нашим забезпеченням. А до того не виключено, що можливо українським військам ще доведеться десь на якихось напрямках відступати. Олександр, а якщо ворог піде, от, зокрема Харківщина та Сумщина, нові виклики, мається на увазі, як це буде виглядати? Ну, тобто це буде щось схоже на те, що було на початку повномасштабного вторгнення, чи це знову ж таки ДРГ? Але ми бачимо, ДРГ і так пробують, так, зокрема, так на Сумщині активно і Чернігівщині. На Сумщині так, вони там намагаються, Чернігівщина менше, Сумщина більше, вони намагаються виявляти точки вогневі українських сил, виявляти оборонні рубежі, ну, фактично проводити таку розвідку боєм. А от насправді мало що вдається, були намагання і на Харківщині, там це контролюють наші сили, аби не вдавалося. Що стосується, як це може виглядати, ну, щось подібне можуть спробувати, як було у 2022 році, але впруться неодмінно в певні оборонні рубежі. І я думаю, що вимушений ворог буде відмовитись від таких планів. Тому що в 2022 році все ж таки треба зрозуміти, що не було такої кількості, як зараз, підготовлених оборонних рубежів, фортифікаційних споруд, мережі цілої, яка є вже на Харківщині. А є війська відповідні, і прикордонники, і Збройні сили, Нацгвардія, інші формування, які, в принципі, розуміють, чого чекати. І планують відповідно оборонні дії до того, що ворог буде сунути. Відповідно, це теж відбувається. Наступний момент, я думаю, що все ж таки на певному етапі недостатність їхніх сил і засобів призведе до того, що російські війська будуть пробувати, ну, фактично не на сам Харків іти, а пробувати те, про що я говорив раніше, такий охоплюючий удар, ну, брати в напівкільця, наступати флангами. Як вони наступають всюди, тільки тут буде більше кільце, намагання його сформувати довкола Харкова і таким чином створити проблеми з логістикою. І не тільки з логістикою. Ось так, я думаю, це є в планах ворога, скоріш за все. Плюс не виключено, що посилять наступ на Куп'янському напрямку. І вони вже це роблять. На Куп'янському напрямку активність збільшилась, але успіхів там просування немає зараз у російських військ. Олександра, чи достатньо, власне, сил та засобів? Ну, в тому плані, що, напевно, все це буде супроводжуватись ракетними обстрілами. Вони наразі і тривають, так, зокрема, і сьогодні вночі Харків також постріляли житлові, зокрема, будинки. Мається на увазі в цьому плані, який, наскільки великий ресурс у Російської Федерації? Ресурс у них є, на жаль, з точки зору того, що можна задіювати КАБи і можна задіювати інші засоби. До речі, якщо подивитися, дещо зменшилося застосування С-300 тих же.
Тобто, якщо подивитися, поки що не готовий сказати, які причини цьому. Можливо, через те, що десь іде за ними полювання і розуміють окупанти, що небезпечно все-таки їх підтягувати. Ну, от. Або, можливо, є інші причини, поки що важко сказати. Не виключено, що, може, вони хочуть якийсь запас накопичити, але ж, в принципі, з цими ракетами в них проблем немає. Ну, тобто, вони є на складах, це не те, що там треба виробити великі кількості. А загрози обстрілів, безумовно, є. Більше того, на жаль, можна констатувати, що вони можуть і посилитися. Зрозуміло, під наступальні дії ворога. Саме тому тут важливо розуміти, що зараз думають наші сили, яким чином ще можна за поточних умов, не маючи достатніх засобів, але покращити дещо ситуацію з ППО. Ну, тобто, зараз тенденції дещо поступово здатні до покращення. Тому що, ну, от, наприклад, звернути увагу, це, можливо, і не так стосується Харкова, але все ж, збили два Су-25 за тиждень. Протягом тижня. Раніше у нас була прогалина, тобто ми не чули новин про збиті літаки. Так, збили там, в одному з випадків збили з ПЗРК, які прийшли якраз від західної допомоги, те, що нам передали Стінгери, додаткові літаки йшов низько, його підхопили і збили наші сили. Тобто це один приклад. Якщо тенденція до того, що будуть збивати літаки, буде збільшувати, значить, що вочевидь покращується у нас ситуація з ППО. І ми можемо говорити про те, що може цей блукаючий Петріот відновить свою роботу. Тому що, звичайно, є усвідомлення, що загрози з повітря доволі таки значні. Ну, зараз зберігаються для Харкова і Харківщини, і цьому треба, ну, протидіяти, хоча б пробуючи відштовхнути і відлякати російську авіацію. Тому, звичайно, що це рішення зараз виробляється, ну, тому що це виклики, безумовно. Олександр, попрошу вас прокоментувати ще одну заяву Володимира Зеленського. Він назвав головні теми саміту миру у Швейцарії. Він сказав, що ми зможемо зробити перші кроки щодо аспекту обміну всіх на всіх, повернення наших дітей додому, депортованих українців і важливий момент ядерної безпеки і продовольчої безпеки. Чи можна говорити про те, що формула Володимира Зеленського може бути видозмінена? Я думаю, що вона просто буде не те, що видозмінена, вона буде пристосована до тих, хто хоче взяти лідерство до тих країн, хто готовий працювати не за всіма пунктами формули, наприклад, а, наприклад, хто хоче взяти, скажімо так, участь в певних пунктах для того, щоб їх там, ну, наприклад, переслідування військових злочинців, допомога Україні там в розслідуванні злочинів, відновлення прав і свобод. Хтось хоче взяти участь в відновленні. Є такі країни. Наприклад, Нідерланди активно, вони за цей пункт вхопилися, що вони готові вкладати кошти у відновлення, давати фінансову допомогу Україні і так далі. Причому вони підтримують, звичайно, територіальну цілісність, суверенітет і підтримують інші пункти, але активно взялися. Данія так само. Ну, тобто ті країни, які вже або допомогли тим, що вони мали, і могли допомогти зброєю, і не мають зараз цієї змоги, то вони готові вкладатися коштами, наприклад, у відновлення. Ну, це теж непогано. Я думаю, що просто в рамках ось цих дискусій йде максимально пошук максимально прийнятного формату, аби от довести до того, щоб зробити, ну от у нас же часто запитують, що, а що це нам дасть, тобто які ми можемо очікувати наслідки. Ну, щоб побачити якісь практичні наслідки. Тобто більш-менш, щоб було зрозуміло, що дивіться, ось тут є країни, які вже нам готові допомогти в продовольчій безпеці, ці готові допомагати вкладати кошти тут у відновлення, ці готові відправити свою зброю, а можливо хтось і війська навіть, аби гарантувати. А ці готові збільшити контроль за дотриманням санкцій. І ось так воно поступово має скластися в один пазл, в одну суцільну цілісну картину. А роль, зокрема, Китаю та Угорщини. Ми бачимо, ось це турне Сі Цзіньпіня. Він поїхав до Макрона. Після цього Макрон виступив з такою, скажімо так, двояковою заявою. Він сказав про те, що ми не воюємо ні з Росією, ні з російським народом і не прагнемо зміни режиму в Москві. Далі Сі поїхав до Орбана. Орбан вийшов після цього, сказав про що? Про те, що він підтримує, зокрема, мирний план Китаю. Але також відомо про те, що президент говорив із Орбаном, так, і запрошував його на цей саміт. Тобто ось ці рухи, вони про що свідчать? Ну, звичайно, треба запрошувати Орбана, все правильно. Все ж таки, ну, як би не було,
це все ж таки країна Європейського Союзу, країна НАТО, ну і наш сусід. При всій неоднозначності поведінки і заяв, безумовно. Тут потрібно. Але, ну, я взагалі дивуюся, як це Орбан умудряється і з Трампом дружити, і з Сі Цзіньпінем, який явно не є симпатією Трампа, це очевидно, ну, і республіканців, які підтримують Трампа, це теж зрозуміло абсолютно. І тут же поєднувати це сі. Ну, я думаю, що колись доведеться вибирати. Ну, я думаю, що коли, якщо переможе Трамп на виборах, то точно. Тому що, ну, але в чому тут ситуація? По-перше, насправді, можливо, мало хто це знає, але в Угорщині велика китайська діаспора живе. Одна з найбільших в Центральній Східній Європі. Можливо, найбільша. Серед цих країн вона живе саме отут, в Угорщині. Там, де великий є Чайнатаун в Будапешті, ну, там велика. А от, не знаю, чому так сталося, склалося, як так історично виникло, але китайці з теренів Східної і Центральної Європи вважають, що їм дуже добре в Угорщині жити, комфортно, якщо ми говоримо про ці тут місця. От, по-друге, Орбан хоче грошей, інвестицій, ну це ж зрозуміло. Йому треба, він, його політика дуже часто це про гроші, про інтереси, він так з Брюсселем поводиться, що дайте мені гроші, відкупіться від мене, дайте мені кошти фермерам роздати моїм, щоб вони за мене далі голосували, а далі з вами вже поговоримо про ухвалення якихось політичних рішень. Тобто він загалом може підтримати формулу Володимира Зеленського, я вірно вас розумію? Він може, я думаю, що так. А так, а схиляли як його до того, щоб всі рішення, які були раніше, і по санкціях, і по статусу кандидата України в ЄС. Ну, вирішили питанням грошовим. Ну, треба називати речі своїми іменами. Виділили кошти і все. Це ж є правда. І схилили Орбана до того, щоб він не протидіяв і він проголосував. Тому що вони ж не люблять це публічно визнавати. Але я хочу нагадати, що Угорщина доєдналась до всіх пакетів санкцій проти Росії. Ну це так просто, щоб вони публічно говорять, але насправді на практиці вони ж синхронізували всі свої рішення із рішенням Брюсселя. Ну, тут немає питань в цьому сенсі. І тому я думаю, що так, це питання грошей, це питання інвестицій. Орбан думає, що Китай зараз інвестує дуже багато в інфраструктурні проекти, в залізницю, додатково в дороги там. Ремонти їх і так далі, і це дасть поштовх економіці, і все буде гаразд. І Орбана, і його партію будуть переобирати безкінечно. Ну, приблизно розрахунок такий. На цьому тлі, звичайно, розуміючи, що позиція Угорщини відрізняється від позиції інших європейських країн з точки зору передачі Україні озброєнь, підтримки України фінансами. От Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, робив підготовку до візиту Сі, і поспішив розказати ЗМІ про те, що Угорщина за жодних умов не підтримує план НАТО, який буде на голосуванні в Вашингтоні під час саміту, про виділення Україні пакету 100 мільярдів. Ну, ось те, що Столтенберг пропонує, розбити 100 мільярдів на 5 років стабільно підтримку України, яка має виділятися з боку НАТО. І ми не хочемо перетворювати НАТО з оборонного блоку в наступальний. Ну, це ж абсолютно риторика в передчутті приїзду Сі Цзіньпіня була, тому що Китай же ж теж постійно говорить, що не можна давати можливість НАТО, а значить, домінувати в світовому порядку, є інші гравці, потрібно на них звертати увагу і тому подібне, і тому подібне. От. Ну і зараз вони зробили такий реверанс про те, що підтримати китайський план. А це, до речі, підтримка, це, до речі, і підтримка опосередковано і Путіна. Чому? Тому що я думаю, що Путін поїде в Китай якраз напередодні ось цієї формули миру в Швейцарії, про яку ми говорили, для того, щоб продемонструвати альтернативну реальність і спробувати запропонувати, сказати про те, що Росія не одна, хоча ситуація з парадом 9 травня чітко продемонструвала, хто був присутній, от вам і не одна. Ну, не одна. Ну, в компанії Гвінеї, Куби, дружеських стран, значить, Узбекистан. І то Узбекистан приїхав домовитися більше фруктів, овочів постачати. Про це сам Путін сказав. От. Ну, вона в ізоляції. Але Путіну треба якийсь проєкт, який був би освячений, підтриманий не тільки от Росією, а продемонструвати, що з Росією Китай. І тому вони хочуть створити щось на кшталт ось цього китайського плану.
додати туди якихось російських пропозицій і проштовхувати його як, значить, контраргументи до українського плану. І шукають, хто ж це може підтримати. Ну, от знайшли Угорщину, вже непогано для них. А ми, в свою чергу, абсолютно правильно зацікавлені в тому, щоб Угорщина була на саміті в Швейцарії, щоб сказати: «Ей, ні, почекайте, ну, все ж таки там з Угорщиною не все настільки зрозуміло і визначено». Олександра, була ще цікава заява. Вчора Володимир Зеленський під час прес-конференції, так і з главою Європарламенту, сказав про те, що він вважає, що Білорусь має бути у Євросоюзі. Вперше він так сказав. Ну, тобто це якийсь певний сигнал, що це може означати? Абсолютно, я поділяю цю думку двома руками за. Чому? Я поясню. Ми не можемо прив'язувати Білорусь виключно до режиму Лукашенка. Тому що, по-перше, Лукашенко не вічний, його режим теж. По-друге, білоруси, все ж таки, давайте визнаємо, 19-20 рік продемонстрували, що вони відрізняються від Росії. Вони вийшли на акції протесту, так їм не вдалося тоді. Але масштабні акції протесту. Більше того, Білорусь продемонструвала, що вони здатні виставити, бодай, опозиційних кандидатів, які хоч хтось виступає там за євроінтеграцію і так далі, і так далі. Понад те, велика частина суспільства Білорусі насправді не налаштовано агресивно проти України і проти Заходу. Велика частина цих людей живе зараз і в Україні, і в ЄС, і не тільки. Я думаю, що якщо б зміни відбувались, демократичні перетворення в Білорусі, вони б точно повернулись, і їхній досвід, він би допоміг трансформації. Географічне положення таке, що спонукає Білорусь все ж таки бути в альянсі із країнами Балтії, і з Україною. От коли ми говоримо про ось ці проекти Міжмор'я, Тримор'я і так далі, які є і в нашій геополітичній науці, це неможливо без Білорусі. Якщо ми говоримо про маршрут і економічний, і безпековий, і політичний простір від Балтійського моря до Чорного, нам потрібна Білорусь. Ну просто нам потрібна Білорусь без Лукашенка, нам потрібна Білорусь демократична, нормальний партнер, який буде гарантувати, що з його території не буде агресії проти України, як це було у 2022 році. І виходом є, звичайно, взяти Білорусь в Європейський Союз, таким чином витіснити звідти Росію, поширити простір Європи і отримати сусіда. Це ще, до речі, б стосувалось Молдови, важливо, щоб і Молдова так само інтегрувалась. Отримати сусідів, які, ну, все ж таки, принаймні, можуть мати якусь іншу позицію, можуть робити висловлювання навіть а-ля Орбан. Але при цьому ми розуміємо, що, ну, хто би що не говорив, ну, яка агресія можлива там з Угорщини, наприклад, чи звідкись, це ж неможливо. Але це Білорусь без Лукашенка, я уточню. О, звичайно, очевидно, однозначно. Без Лукашенка, без режиму Лукашенка і без фактично проросійського вектору розвитку. Адже що це означає? Ну, треба розуміти, що таке вступити Білорусі в Євросоюз? Це ж тягне за собою цілий ряд наслідків. Це треба розірвати. Союзні угоди з Росією – цілий ряд. Тобто, фактично, треба відмовитися від цього і змінити вектор руху. Це нам на користь. Але, звичайно, Білорусь без Лукашенка, однозначно. Олександр, а там зміна, власне, так, зміни можуть початися тільки коли, ну, власне, Україна вийде, знову ж таки, до перемоги, так, і коли розпочнуть якісь процеси всередині Російської Федерації, тільки після цього можливі зміни, зокрема, і в Білорусі. Вони пришвидшаться, однозначно, так. Саме це може пришвидшити. Но білоруси дуже активно спостерігають, я скажу, вони дивляться, вони вчаться, вони... Є білоруси, які воюють зі Збройними силами України, полк Пагоня, полк Каліновського, вони допомагали і допомагають. Трансформацію цю треба показати, треба порадити. Я от не соромлюсь сказати про те, що це не можна вважати втручанням у внутрішні справи держави. Українські радники на запрошення, наприклад, тих же білорусів, на запрошення, звичайно, не самовільно, на запрошення Білорусі, Молдови, мають бути готові допомогти їм провести певні реформи, допомогти провести певні трансформації. Це, ну, це абсолютно теж нормально, допомогти, надихнути їх певним прикладом. Тому що там теж є частина суспільства, яка орієнтована на Росію, їм буде важко. Ну от, цей процес пройти трансформацію. Але повірте мені, якщо їм сказати про преференції, які вони можуть мати, і про зиски від того, що вони будуть подалі від Росії, це теж буде непогано. Ну, на це потрібен, звичайно, час, це не так легко, швидко і просто, як здається.
Добре, Олександре, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Як завжди, щиро дякую за всі ваші цікаві відповіді. І дякую за те, що ви завжди слідкуєте.